просто реально не понял, что я неправильно поехал. Ну, почти я ж не слезился, я сказал, я понял, что я не знаю. Та немає, але, Слава Валерійович, на жаль, я бачу, що, напевно, ви чинили ще одне правопорушення. Да, я знаю, поэтому не надо мне об этом рассказывать. Я с вашими коллегами, да, конечно. Про кем? Я, да, 130-е, там и все остальное, да, я выпил, да. Ну, блин, на меня вообще это, але, послушайте меня, дуже добре. Послушайте меня, так робити. Я полковник. Дуже приятно, честно. Я приехал сюда раз за весь год. Ну, так сложилось. Всею частью. Выслушай, я знаю твоего керівника, Жукова Евгения. И всех остальных. Ну, я нормальный человек. Реально, я начальник одесского управления. С всею повагою. Вот с всею повагою мы страну всрали. Гамно. Если мы ведь отхиляемся трошки. Нет. Так, Вячеслав Валерійович. Вы меня можете услышать, что нет? Вы правильно сказали, что там мы страну срали, срали. Я зараз дію тільки в рамках закону. Да не важно. Мы в рамках закона. Я тоже дію. Вячеслав Валерійович, я в цій системі 6 років і ще ні одного разу не зробив щось незаконне. От ти людей чувствуєш і не чувствуєш? Ти ще збираєшся. Я что-то строю. А я же говорю вам, что вы погано любите. Мы же не говорили, что вы погано любите. Но бачу, что вы учинили правопорушение. Возможно, да. Тому я кажу еще раз. Ну давай так. Мы с тобой сейчас сопереживаемся, там, делаемся какую-то историю. Ну там, Вячеслав Валерійович, не тех говорю. Я офицер, который всю жизнь прожил офицером. Я всех ваших коллег держал. Ну, реально, возле себя и нормально, там, ну, грубо говоря, я работал в Ровно, я работал в Одессе, я работал в многих регионах, в 6 регионах. Uh-huh. Это не дает мне права ехать, я просто забыл, как правильно ехать, я хотел выехать из города. Меня понять можешь или нет? Як людина, да, як поліцейський, ні. А я хто? Не поліцейський? Ну, я полковник поліції. Звичайно, але... А ти знаєш, як я відпускав іноді от людей, тому що і потім вони в тюрмах не сиділи. Слава Валерійович, я думаю, це не потрібна розмова. Ну, блин, мені з вами хочеться просто поговорити, от реально. Ну, повірте мені, я в цій житті відсвідував що-то зробив. Вячеслав Валерійович, я вам ще раз повторюся, дивіться, в мене до вас немає, як ви людини, взагалі... Ви можете самі зробити сесію, якщо хочете. Ну, давай так, я тебе объясню. Вячеслав Валерійович, вам не лишить займатися цим. Я ще раз тобі об'ясняю, що то, чим мені лишить, я буду займатися тим, що я лишить. Окей? А я зараз буду займатися от тим, давай так. Вислушай мене. Ви будете проходити Оля постанову? Не буду. Ви відмовляєтесь? Відмовляюсь, звісно. Ви відмовляєтеся його проходити на місці? Звісно. Їхати до лікаря, нарколога, медичний заклад? Погоджуєтесь чи відмовляєтесь? Звісно, відмовляюсь. Відмовляєтесь. Я правильно вас зрозумів. Ви не будете проходити Оля на місці і не будете проходити його лікаря-нарколога. Ні. Ви розумієте наслідки? Наслідки розумієте? На вас зараз буде складатися протокол за статтею 130, за порушення пункту 2.5 правил дорожнього руху, за те, що ви на вимогу поліцейського відмовились проходити огляд на саме ви маєте кого одрючити, не в отношенні мене. Ну, це ваше отношення. Ну, я знаю, що я говорю. Я ще раз питаюся, ви відмовляєтесь проходити огляд? А ви мене не хочете услышати?